У Тернополі вулиць, які потребують поточного ремонту, ще чимало. І хоча на календарі вже середина серпня, ямковий ремонт доріг поки не відновили. Комунальники чекають субвенції з обласного бюджету – 2 мільйони 800 тисяч гривень. Як тільки гроші будуть, розпочнуть поточний ремонт доріг. Для цього необхідне рішення сесії Тернопільської обласної ради, яка вже 8 місяців не приймає обласного бюджету. На ямковий ремонт у Тернополі чекає 9 вулиць. Це вулиця Бродівська, Промислова, об'їзна дорога, крім вулиці 15 квітня Протасевича, решта вся об'їзна дорога. На даний час на даних вулицях ми провели ліквідацію глибоких вибоїн, але в даній вулиці і потребують належного поточного ремонту. Точніше, вони потребують капітального ремонту, але це дуже великі гроші. Якщо дотацій з обласного бюджету цього року не буде, комунальники зремонтувати дороги не зможуть. Вже зараз є борг у розрахунку з підрядними підприємствами. Виконані роботи і підрядним організаціям не проплачені гроші. Платіжні доручення в казначействі, казначейство не проводить перерахунок коштів. В тих коштах є і матеріал, і заробітна плата робітників, постачальники матеріалів, так само, як і бітуму, і всього решта, і не дають зараз вже в набор, і тільки по передній предоплаті.